тезісна. Це була територія, на якій жили слав'яни, потім прийшли фіксуються так в 9-му, 10-му столітті. Потім прийшли туди угри. І, коротше, тисячу років все це існувало під контролем в тому чи іншому форматі угорців. В тому чи, так, тисячу років, ну, 900, можемо сказати так, років, да, угорців. Але ж треба наголосити, що Угорщина теж була завойована Османською імперією. Так, і тому вони повністю не контролювали ці терени, контролювали також князівство Трансильванія, або Семигород, як ми ще в історії це називаємо. Потім це контролює австрійська держава, яка відвоює у османів цю територію. І це от 18 століття це вже контролює Австрія. Грубо кажучи, хто приходив до влади в Мадярії, той приходив до влади і в Закарпатті. Так, грубо. Але треба розуміти одну, це історія політична. Тобто, як змінюється карта. Але живуть там українці, десь там на півночі поруч живуть словаки, так само мадяри, поруч румуни. Тобто, народи залишаються на цих місцях. Трішечки, може, там переселяються. Потім ми бачимо Австро-Угорську імперію. Угорщина отримує, знову ж таку, свою певну незалежність в складі Австро-Угорської імперії, де імператор той же самий залишається і угорським королем, але Угорщина має свій парламент окремий. І вона має свою державну мову угорську і контролює Закарпаття в цей час. Той час, як інші західноукраїнські землі, Галичина, Буковина, знаходяться під контролем самого Відня, а Закарпаття під контролем Будапешту. Як виникла ця колаба австро-венгерська? Колаба виникла імперія в 19 столітті, якщо взяти так за основу, середини 19 століття, 1848 рік, називається «Весна народів». «Весна народів». Ну, от просто народи встають, постають проти монархій. Монархії – це абсолютистські монархії, де влада йде від Бога. І ти уявляєш, в 19 столітті вже от розквіт науки, а тут чомусь влада ще до сих пір від Бога, і воно повинно йти по династії, воно Даже правити не якщо ти не родився, моди. І ти дурак, то да, все одно король, бо ти родився в королівській і, сім'ї. А тут люди розуміють, нам треба більше влади. Влади народам, створювати республіки, демократії. По всій Європі і в Австро-Угорщині, як багатонаціональній державі, йдуть повстання. І угорці в цей момент дуже сильно активні, але вони отримують поразку, тому що ще Австрійська імперія закликала Російську імперію, вони подавили це повстання, але пізніше, в 60-х роках 19 століття, угорці отримують таку перемогу і називається такий австро-угорський компроміс. Створюється дуалістична монархія. Залишається австро-угорська двійна, подвійна. Типа вони об'єдналися. Об'єдналися. Що означає? Наприклад, був один імператор, Австрійська імперія називалася, і був лише імператор Габсбурги. А тут угорці перемогли і кажуть, ми хочемо свою державу, але ми залишаємося частиною імперії, але у нас буде своє королівство. Оце з короною святого Іштвана, Стефана. Але король, тобто це той же самий імператор. Тобто ми як круто чухалися, так і будемо чухатися. Так, да, але вже автономні. І дуже країна поділилася на дві частини. Тобто, наприклад, Австрія, австрійський парламент віденський не міг управляти, наприклад, території, які належали Угорщині. І справа в тому, що угорці, які воювали за свою свободу національно, воювали так само проти інших народів. І тим чином вони, скажімо так, не те, що відкидували, а було, наприклад, для русинів, тобто для українців, для словаків, вони не співчували мадярам, тому що вони воюють так само шовіністично за свою державу і хочуть поневолити інших. І тому мадяри, що зробили? Ця величезна, якщо подивитись на карту, можна знайти її, саме королівство Угорщина в складі Австро-Угорської імперії, вони Хорватію тримають під собою, вони Словакію тримають під собою, вони Закарпаття, вони Піврумунії тримають. І тому не лише мадяри, а ще румуни є, українці, словаки, словенці, хорвати, які стали поневоленими, по суті. Йшов процес мадяризації. Тобто більше мадярської мови, більше мадярської культури, менше автономії. Це лише в 1918 році почали думати, ага, ну, давайте Закарпаття збережемо, буде у нас Угорська Русь, хай стане вона автономною. Я не знаю, чи до сих пір, не впевнена, але от так, як у вас російські школи, у нас так само мадярські. Так, і ходили туди українці. Кожна друга, кожна третя, певно, школа на угорській мові. Наприклад, в українських школах угорська мова не викладається. Але в містах є угорські школи, де все повністю, навіть історія України, на угорській мові. До сьогодні? Думаю, так. Не впевнена, треба загуглити. В тих частинах, де більше мадярів. Сама мадярська та мова – це взагалі окрема. Ніяких слів ні слов'янських, ні німецьких так немає. Да? А у нас та російсько-українська за 300 років, 400 років, які от поруч тут були, то у нас навіть, якщо ти там російську розмовляєш, не тотожнюєшся з росіянином. Тобто там, якщо ти мадярську знаєш, ти мадяр повинен бути, виходить так.
чи ні? Ні. Ні? Ну, я кажу, не громадянин України. Громадянин України може ідентифікує бути... ідентифікує сам людина, себе, як ідентифікує. Себе. Не просто громадянин України. Він є от, ну, до прикладу, у нас в Сумах може жити людина, яка російськомовна, і вона говорить, ну, я російськомовний українець. От я українець, я проти Путіна, я українець, я не русський. Чи може бути так в Закарпатті, що людина угорськомовна, і вона каже на угорській, бути, що я українець? Та, навіть, я вам говорю, навіть люди, які в нас живуть і говорять на угорській, все одно по-угорськи кажуть, що мадяри не люди, форінь та не гроші. А, ну, все нормально. І ось ми приходимо на 1917-18 рік, коли Австро-Угорська імперія розвалюється, і тут уже народи, які вже свідомі, створюють свої незалежні держави. І до цього якраз державного будівництва долучаються і українські закарпатці, які від русинів еволюціонують уже в політичних українців. Подумала собі, ти хочу сказати, що не знаю, як правильно підібрати слово, чи це прикольно, чи це цікаво, що коли угорська влада керувала якимись територіями Закарпаття, то вони там, наприклад, в кожному місті, чи в Ужгороді, в Хусті, в Мукачеві робили свої... ці, от, грубо кажучи, центри управління, брали якогось мікрокороля, якщо можна так сказати. От, ти будеш правити в Ужгороді, ти будеш у Мукачеві. І кожен із них собі там строїв замок, типу своє королівство, де вони тотосесе. Якісь замки збереглися. І так прикольно там ходити по тому всьому. В якому вони стані? Вони доглянуті чи це розвалене? Хуський замок – це розвалене, це остатки. Яневицький замок, який почти розпався. Ужгородський замок в хорошому стані, його реставрували, там музей, там, ну, він такий прям мощний. Мукачівський замок Паланок теж реставрували. Твій найулюбленіший який? Мій найулюбленіший, напевно, Хуський. Який не доглянутий. Який там просто, руїни. Там все вже заросло травою, деревами, там дуже мало що видно, просто тричать кусочки камнів. Але в мене є прикольна історія про Хуський замок. Давай. Хочете розкажу? Звісно, будь ласка. Я якось вела весілля і питала історію кохання, як ви познайомились, як ви почали зустрічатися в наречених. І наречений розказує, я типу повів її на побачення на Хуський замок. Ми виїхали на гору, ми піднялися і почав падати дощ, і я їй казав, або ми мутиме, і я везу тебе додому, або ти йдеш пішком. І вони замутили. І це прекрасно. Класна історія. А я зараз про історію 18 століття, про Хуський замок. В принципі, чому він, власне, в руїнах? Є такі перекази, скажімо так, що там сидів в в'язниці такий народний герой Карпат Григор Пинтя. Це румунське прізвище, він сам Волох, тобто румун. Цікаво, що це в 18 столітті Григор Пинтя об'єднав довкола себе русинів, словаків і навіть ще деяку часть там мадярів проти панів воювали. І він його в'язнили в Хуст, в замок. І це кажуть, що він вже взірвався, цей замок, що у Григора Пинті була гармата зроблена з дуба, з дерева. Оце такі перекази. Да? З дуба, да. От у нього були такі, да, легенди, що ти він взірвався. Ти такі книжечки читаєш, да? Таке ти любиш. Ну нічого собі книжечка, там фахівці досліджували всі там перекази в різних селах, там в Першу світову війну, що от розповідали в другу, що от села пішло і поїхало. Але насправді, там не пам'ятаю точну дату, це друга половина 18 століття, чому ж він в руїнах? Тому що вдарила блискавиця. І навіть не одна, там тричі, якраз в Хуський замок. А вовчиця вила в той момент? Я не знаю. Я не знаю, що там винник, да, от. Може, він там сидів десь. Я перепрошую. І там була порохова вежа. Блискавиця влучила порохову вежу. І до побачення. І воно все, да, до побачення. Це було чутно на все місто, звичайно, яке було підніжжя. І замок зруйнований, його вже не відновлювали.